Міністерство закордонних справ Угорщини викликало посла США через звинувачення президента Джо Байдена на адресу угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана в тому, що той низько оцінює демократію і шукає диктатури. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіарто в коментарі виданню ATV, опублікованому у вівторок, 12 березня. Заява американського лідера була зроблена на тлі поїздки глави угорського уряду у Флориду на зустріч з екс-президентом та конкурентом Байдена Дональдом Трампом. Сіарто заявив, що віце-прем'єр-міністр країни Левенте Мадяр прийняв американського посла Девіда Пресьмана і попросив його показати цитату, де Орбан сказав те, що йому приписав Байден. «Очевидно, нічого подібного не було сказано, тому ми не отримали змістовної відповіді на це», – запевнив угорський посадовець. За його словами, слова Байдена – офіційна американська позиція, і вона буцімто надзвичайно ускладнює двосторонні відносини. Тому що це шкодить не уряду, а країні, бо прем'єр-міністр і уряд не керують країною завдяки випадковій лотереї, але на основі вибору народу. Голова Міністерства закордонних справ похвалився, що нинішня правляча партія Угорщини виграла 4 вибори поспіль. За його словами, це нібито означає, що угорці визначили напрямок уряду, що є однією з важливих рис демократії. Сіарто назвав слова Байдена про Орбана дуже серйозною образою. Як відомо, 8 березня прем'єр Угорщини провів зустріч з екс-президентом США в американському штаті Флорида. Трамп під час зустрічі похвалив Орбана як «фантастичного лідера», а Орбан, своєю чергою, заявив, що Угорщині потрібен мир і його ім'я – Трамп.